тримайте, тримайте в руках. Розуміється, у вас так. Я ж кажу, ви зайдеш на порушу. Я не порушу. Витягніть ключі, все з кишень, візьміть руку, щоб ваші кишені були пусті, щоб я міг перевірити. Бо ви не розумієте української мови. Я розумію українську мову. Ви юрист, але ви не юрист. Ви ютубер, от надивилися і щось розказуєте. А я впевнений у своїх діях. Я вважаю, що вони закриті. Ще раз, будь ласка, покажіть мій кишень. Світло 34 стіп, витягніть усе. Витягніть усе, витягніть, в руку, щоб я міг поглянути, що не зрозумієш. Зрозуміло те, що ви порушуєте по закону. Які? Можете на мене, покажіть, що це. Мене сволочу. Людина назвала мене сволочу. А вас тут на сотрудника поліції. Я нічим вас не назвав. Я вас ще раз сволочу. Ви нікого не назвав. Я нікого. Відійдіть, у вас до вас там посилили. Я нікого не назвав. Я нікого не назвав. Пане. Я нікуди не піду. Я вас... Whoa!